Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Будемо говорити про екологічну політику. Це питання обговорюємо разом з відомим екологом, народним депутатом попереднього скликання, президентом Зеленого екологічного патруля «Набат» Михайлом Гуцулом. Пане Михайло, я рада вітати вас у нашому ефірі. Отже, мова сьогодні йтиме про шкідливі викиди в атмосферу. Внаслідок це може призвести і призводить, власне, до глобального потепління клімату на планеті. А, власне, яка ситуація на сьогодні в Україні і ще відображаються ці шкідливі викиди, власне, на екологічні ситуації на нашій території? Дякую, пані Наталя, за таке слушне дуже питання сьогодення. Ну, я в першу чергу хочу передати, вибачте мене, вітання від зелених України, подяку нашу зелену Андрію Володимировичу Парубію за таку його велику працю в парламенті на розбудову української держави, підтримки, його особисте таке завзяти відповідальність, що він завжди пам'ятає, що є український народ і є українська держава. Він це відстоює. На мій погляд, треба такій людині молоко парне кожен раз пити після такого засідання, як він проводить, важке. Дякую. А зараз, так чи інакше, якщо ви вже згадали про законодавчу складову, як ви оцінюєте законодавчу складову щодо поліпшення екологічної ситуації в Україні? Адже ви свого часу були народним депутатом. От за ці роки, наскільки змінилася ситуація, поліпшилася ситуація, що стосується відповідних законодавчих ініціатив? І чого не вистачає в цьому? Дякую. Ми зелені відслідковуємо всі процеси проведення законотворчої процесів, які є у нас у Верховній Раді. Я ще раз хочу нагадати, що дякувати Андрію Володимировичу Парубію існує така Верховна Рада. Інакше вона б давно розбіглася. Ну, законотворчий процес іменно в галузі екології, як великої науки, він майже відсутній. Майже. У нас не прийнятий зелений екологічний кодекс. Я вже з приводу цього наведу один невеличкий приклад нашої діяльності. Коли я хотів залучити румунів до відповідальності, тому що вони в Дунаї викидують своїми фабриками, заводами всю отруту, вся таблиця Менделєєва по Дніпру йде прямо, по Дунаю, вибачте, йде прямо на Одесу. Ми не змогли, тому що немає угоди підписаної, відсутній екологічний кодекс. Пане Михайло, менше з тим, от, власне, екологічний податок, який діє в державі, дуже багато років не переглядався. Його вдалося змінити лише наприкінці 2018 року. От, власне, з приводу екологічної складової, знову ж повертаючись до цього питання, екологи сьогодні відслідковують, яка ж екологічна забрудненість, яка екологічна ситуація сьогодні в всіх регіонах України. От регіонально відрізняється вона? І чим це пов'язано? Я хочу доповісти. Дякую, пані Наталка, вам за пані Наталка за таке серйозне питання. Чому? Я вам хочу просто невеличкий приклад, і цей приклад буде вам зрозумілий, чому він є такий жахливий. У нас на Україні, ненькі в Україні, 260 тисяч гектарів більше, 260 тисяч гектарів це смітники. Полігони і полігончики. Це, вибачте мені, це держава Люксембург європейська. Ми дозволяємо собі чорнозьом кидати в сміття. А що з цього виходить? З цього виходить ціла таблиця Менделєєва, яка виходить в повітря. Ми настільки отруюємо своє власне повітря, котрим ми дихаємо, наші діти, наші внуки, наші правнуки. Все населення України зараз, нині, знаходиться на ведучих місцях у Європі, світі по смертності. Пане Михайло, тобто ситуація залишається з цими сміттєвими полігонами, куди звозять, власне, це сміття. Їх стає все більше дедалі і не встигають переробляти ці відходи. У зв'язку з тим, що немає у нас сміттєвих заводів, сміттєвих оцих переробних підприємств. У нас додається більше, де-то біля 20 мільйонів кожного року цих сміття, побутового і різного.
Тому, тобто на перспективу воно взагалі може нас завалити цим сміттям? А нас хвороби, звичайно, рак, озеро кір. Ми як нація вимираємо. Просто вимираємо, і до цього нікому немає ніякого діла. Всі гоняться за великими виборами. Багато хлопців з Йорданської долини кажуть, що ми зробимо Європу в Україні. Ми зробимо Швейцарію. Угу. Даруйте, панове, ваші кандидати в кандидати. До речі, питання екологічні у більшості кандидатів у президенти, а їх десь біля 40. У багатьох в виборчих програмах звучить питання екології. Так, екологія звучить весь час, ну нічого ніколи не робили, робити не збираються. Я ж питаю, от Кривий Ріг. Ну це екологічна катастрофа там. Така вона є. Це я вам кажу як інженер, хімік, еколог, як фахівець. Тобто насамперед це пов'язано з тими підприємствами, які розташовані в тих інших регіонах. Так, заводи і так далі. Дніпропетровськ так само. Угу. Ну кандидат у президенти від цього регіону, бувший губернатор. Давайте ми не будемо про все ж таки виборчу програму, ми називати. Поговоримо про екологічні проблеми. Вони вийшли звідти, бувші віце-прем'єри. Хай нужники побудують спочатку по трасам, щоб люди могли зупинитись, зайти в туалет і помити руки. А вони про Швейцарію. Mm-hmm. Ну, галіматя точно. Пане Михайло, а оцей збільшений екологічний податок буде стимулювати оці підприємства, які забруднюють навколишнє середовище тут у нас на території України, все ж таки зменшувати викиди в атмосферу? Він може працювати. У нас є такі mm-hmm. слушні закони, які повинні працювати і можуть працювати. Но у нас є такий дракон, така змія ядовита з отрутою, як корупція. Потрібно спочатку побороти корупцію, щоб запрацювали всі закони. Ні один закон працювати в країні не буде, доки в нас буде корупція. Це, звісно, пов'язані речі. Екологія, корупція, буквально корупція роз'їдає усі сфери українського суспільства. А от, власне, з приводу забруднення все ж таки повітря шкідливими речовинами, шкідливими виходами. Дивіться, є така ініціатива Міністерства екології. Воно вже підготувало відповідний проект постанови щодо створення нової системи моніторингу повітря. Мені би хотілося, щоб ви також прокоментували, наскільки, скажімо так, сьогоднішню систему, яка мала би відповідати за стан повітря в державі, наскільки ця ситуація може змінити створення нової системи, яка буде відслідковувати за станом повітря в Україні, може змінити ситуацію, зрушити з місця на краще? Пані Назарова, дуже дякую вам за запитання таке слушне. Но я скажу слідуюче. Доки в нас, це питання до пана Гройсмана, доки у нас, пане Гройсман, будуть міністри екології і природних ресурсів, пригуни, бігуни спортивні. У нас ніколи ні один закон не запрацює. Пане Михайло, але разом з тим законодавчі ініціативи розробляються разом із громадськими активістами, з екологами, з відповідними фахівцями. От вас долучали до відповідних процесів. Я вам, якби у вас була така можливість, яка би перша законодавча ініціатива у вас би з'явилася? Адже ви свого часу були народним депутатом, перша, і багато рішень законодавча ініціатива, це приймалися в парламенті той, закон, я маю на увазі екологічний кодекс. Що таке екологічний кодекс? Це закон, який об'єднує всі кодекси, які є. От земельний кодекс, водний кодекс, інші закони. Оце екологічний кодекс. Він у нас відсутній. Чому міністр екології і природних ресурсів не вносив парламент, не чекаючи тих бездільників депутатів, а не вносив парламент такий закон? Та він про нього, мабуть, і не чув. Ви спитайте його, що таке означає H2O. Я думаю, що він не скаже. Він скаже, скільки 100 метрів пробігти, 1000 метрів пробігти. Кілометр. Зрозуміло. А от, власне, з приводу забруднення повітря, сьогодні ми стикнулися ще з однією ситуацією євробляхами, тобто авто з іноземними номерами, які завозять в Україну, і зазвичай ці машини... Дякую, я хотів за це теж сказати. Ну, я би хотів зупинитися до євроблях. Так. До речі, євробляхи, як може вони пройти, обминули Міністерство екології і природних ресурсів. Я їжджу іноді по Україні, дивлюся, там машина стоїть з євро-номерами. І так насчитав я 20 машин по трасі стоять прямо за аварійкою.
А уявіть собі, скільки вони викидів роблять у шкідливих хімічних речовин. Адже це зазвичай недорогі машини, які завозять на територію України. Не можна цього і робити. І старі машини, всі які забруднюють перед навколишнє виборами. А що це, виборці? Так. Які виборці? У нас люди помирають. От візьмемо Київ. Мене завжди пече моя столиця, моє місто. Я от їхав сюди от, на метро і бачив ці баки сміттєві. У нас в столиці та й в Україні жодний бак сміттєвий не відповідає санітарним, екологічним нормам. Не відповідає. Вони повинні бути закриті. Погоджуюся з вами. І ви уявіть собі, скільки від євроблях, від автомобілів, від металургічних заводів. Оце все. Тобто ми це все називаємо приклади, які забруднюють сьогоднішнє навколишнє середовище. Так, а я приводу... цифри назову. Прошу. Дозвольте назвати цифри. Прошу. Ми візьмемо, наприклад, Київ. Що наш, наприклад, я звертався до Цибульщика Олександра Леонідовича, голови державної адміністрації Оболоні, що не можна в такому, вибачте мене за непопулярне, не інтелігентне слово, як срач, жити в столиці. Приберіть. Я в цій студії я попереджав про ринок, який є на Оболоні, що не дай Бог там пожежа, згорять всі. І що ви думаєте, згоріло більше половина цього ринку? А тому що, я казав меру, боксеру нашому Кличку, приїдьте на своєму велосипеді по рядам, не приїдете. Половина ринку згоріло? Згоріло. Хто за це відповідає? Тому то, що ми зелені зверталися до панчія Тараса Михайловича, є такий директор по благоустрою міста Києва, що у нас на Тимошенка стоять загружені контейнера людям-інвалідам під гаражами. Приберіть то! Вже таке... І, знаєте, і така ситуація, це ми говоримо про столицю, а можете уявити, яка ситуація у регіонах? А тепер вам скажу і в регіонах, якщо ви дозволите. Кривий Ріг. Жах. В Кривому Розі, на мій погляд, як еколога, професіонала, жити неможливо. А в нас круті депутати звідти. Візьмемо Дніпропетровськ. Жах. Харків. Смітник. Львів. Взагалі катастрофа. І так далі, і так далі. Маріуполь. Комбінати викидали там страхи. І це все ми ще можемо Україні. Згадати на підконтрольній території, де знаходяться затоплені шахти, які також є страшною проблемою для екології. Я працював, вибачте мене. Навколишнього середовища. Да. Я працював 8 років в забої, в Антарктиді, окупованому зараз, так? На строгої установки. Я машиніст угольних проходичівських комбайнів 7-го рангу. Тому що таке забої, мене вчити не потрібно. Зараз ці всі шахти, всього неокупованого Донбасу, затоплені. Уявіть собі, що ця вся отрута вода отруїла всю землю. Зараз цьому клятому Путіну він віддасть то, що йому і за великі гроші не потрібно. Донбас – це велика порохова бочка з отрутою. Це не можна. Він знищений. Це я вам говорю як фахівець. А що потрібно робити із цими затопленими шахтами? Адже нічого. Є частина шахт на цій на підконтрольній території, і не маємо можливості власне вирішити це питання. Я все-таки це може бути екологічним лихом на майбутнє. Це екологічне лихо наяву. Викачити воду неможливо, тому що всі насоси затоплені і знищені. Багато років, 100 або більше років треба, щоб там навести порядок. Це не так просто. Не так просто. От мене часто журналісти питають, а що треба зробити, щоб звільнити Донбас від окупації? Насамперед, да, потрібно звільнити Донбас звільнити. Для того, щоб сьогодні якимсь чином вирішувати це питання затоплених шахт. Я вам розкажу. Для того, щоб звільнити Донбас і Крим,
Для цього не потрібно ставати на коліна і просити: «Путін, бери, що хочеш, тільки забери війська». Ні, це неправильна позиція. Про це ніхто не каже, то, що сьогодні, увага, скажу я. Потрібно 200 адвокатів, міжнародників, і по кожній галузі народного господарства, от, наприклад, Крим, земля стоїть дуже дорого. Підприємства, які пограбували, дуже дорогі. Борові установки, що качають газ, дуже дорогі. Вони користуються вже цим вже майже 5 років. Так? Так. А то все разом стоїть трильйон доларів. Уважте, увага. У Чорному морі, в Криму. В Криму. Трильйон доларів. Та давайте ми за сандалем того Путіна по судам, щоб він не тільки Крим і Донбас і дав, і все то, що награбували, повернули. Пане Михайло, відповідні справи кримінальні в міжнародних судах відкриваються, але це справа часу, такі справи зазвичай тривають роками, хочу вам сказати. Принаймні, про це кажуть сьогодні українські юристи. Давайте повернемося знову до питання екології. Вчені стверджують, що за підсумками 2019 року забруднення повітря вуглекислим газом буде більш інтенсивнішим, і причиною тому є одне із питань – вирубка лісів. Це також це питання, яке сьогодні дуже турбує Україну. Я зараз перейду до вашого другого питання, дякую вам, і скажу вам, що озброювати, треба армію озброювати, і треба мати електронну зброю. Ніякий Путін, ніякий шваль, ніяка не рипнеться, тому що електронна зброя зірве в шахті, прямо зірве ту ядерну боєголовку. Треба рухатися, не чекати подачок ні від кого. Для того, щоб підняти економіку, хвильку ще, підняти економіку, то треба усього-навсього зробити банківську кредитну систему, власне, українську. Ми весь час просимо гроші. А своєї банківської системи вітчизняної немає. А якщо відсутня банківська кредитна система вітчизняна, значить відсутня економічна воля. Чому у нас нема середнього класу? Тому що його знищили. Так добувають малий і середній бізнес. Банківська кредитна система у нас існує, але, на жаль, у нас сьогодні немає дешевих кредитів для цього малого і середнього бізнесу. Знову ж таки, повертаючись до вирубки лісів, оскільки у нас залишається вирубки мало лісів. Часу. Ми ще зелені в парламенті, коли були, і я особисто накладали мораторій про вирубку лісів. Він є і зараз. Ви що думаєте, в корумпованій країні може які-то мораторії утримувати вирубку? Ні. Саме головне, я от дивуюсь європейцям, нашим партнерам. Гаразд, ви хочете вирубати, вирубуйте свої Карпати. Якого хріна, вибачте ви мені за таке слово, перепрошую, пхайтеся наші і вирубуйте наші Карпати. Карпати – це легені Європи, пора вже затягнути своїми мозгами. І ні в якому разі не давати нищити нашу природу. Захистимо природу, врятуємо життя. Не можна вирубувати Карпати, і не тільки Карпати. Ну, є ділова сировина, наскільки я розумію, ті дерева, яким уже там більше понад 100 років, от, власне, ці дерева сьогодні потрібно вирубувати, але питання стоїть про те, що сьогодні потрібно насаджувати нові деревця і робити оновлення зелених насаджень. І це має бути ціла програма у державі. І чекати ще 100 років, щоб вони виросли, так? Я стою на позиції заборону взагалі. Не можна. Дайте природі передихнути. Ну, не мучте ви її. Адже вертається це катастрофами. Ми бачили, що ми вирубували у Карпатах ліси, у нас пішло в областях, які відносяться до Карпат, суви. Я сам особисто виїжджав на ті суви. Від чого? Від того, що нас дерева порізали. Попилили все. Гуцул, котрий живе в Карпатах, то у нього та сокира заржавіла вже, тому що компанії приходять і все вирубують. Не можна цього робити. А це буде до тих пір, поки в нас у кріслі міністра екології природних ресурсів не буде сидіти хто? Професіонал. І я вам нагадаю, що у всьому світі щорічно через наслідки впливу забрудненого повітря гинуть близько 7 мільйонів осіб. Ми сьогодні говорили про шкідливі викиди у повітря, в атмосферу. І на вашу думку, які мають бути першочергові кроки влади і взагалі екологів об'єднатися навколо цього питання, аби змінити ситуацію?
Змінити цю страшну статистику. Щоб побороти корупцію, нам треба мати диктатуру Конституції чинного законодавства. Мати механізм контролю і виконання. Інакше нічого не вийде. Потім візьмемо Львівська область. Пане Гройсман, поїдьте. Я, як хто дивився ваш прямий ефір нещодавно, ви казали, що є проблеми з нафтою, з газом. Та ви не сидіть тільки в кабінеті. Візьміть, поїдьте в Львівську область. Хочете, я вас поведу, де бурлять, тече нафта по городам, по керницям. І просто, увага, ще стоять копанки австріяків. А ви кажете, нафти немає. Полтавська область, з'їздіть і побачите, як селяни на своїх городах варять худобу їжу на газу, булькає газ. Як бути таким багатим і таким дурним, я оцього не розумію. Пане Михайло, тобто виходить, що сьогодні питання держави потрібно владі вирішувати разом із представниками місцевих органів влади, які безпосередньо зустрічаються щодня із цими екологічними, зокрема, питаннями, і з екологами, які мають досвід і можуть поділитися цим досвідом. Власне... Так хто в екологи питання питає? У корумпованій державі ніхто нікого нічого не питає. Головне – своя власна кишеня. І все. От набив кишеню, оце нормально. А то хай горить все, хай люди всі повимирають. Ну, хочеться змінити ситуацію, принаймні хочеться завершити такою, знаєте, позитивною крапкою у нашій програмі, тому буквально одне речення про позитив. Захистимо природу, врятуємо життя. Хай Бог допомагає нам. Михайло Гуцул, відомий український еколог, народний депутат попереднього скликання і президент Зеленого екологічного патруля НАБАТ, був гостем нашого ефіру. Голова Зеленої екологічної партії України Радуга. Дякую вам за розмову, дякую глядачам, що були разом з нами. Залишайтеся на парламентському і далі. Не перемикайтеся. Щастить вам, удачі. We'll be right back.